Кажуть, що найвідоміший власник львівської пивоварні Роберт Домс був дуже охочий до надзвичайних пивних смаків. Тому він відтворював їх на рідній львівській пивоварні. Спробуйте й ви вишукане пиво Роберт Домс Мюнхенський. Зварене з оригінального мюнхенського солоду, воно має насичений аромат хлібної скоринки та легкий солодковатий присмак. Роберт Домс відкриває смаки старої Європи.